Друзі, сьогоднішній ранок, ранок суботи, почався з обстрілу, ворожого обстрілу Авдіївки. І за 2,5 години був ще один обстріл. І саме тому, що не було адекватної відповіді, і перший, і другий обстріли, вони були спокійні з тої сторони. Тобто вони стріляли спокійно, як майже на полігоні, на жаль. І хоча було офіційне повідомлення, що була адекватна відповідь, але там же в офіційному повідомленні було сказано, що відповідь була з тієї зброї, яка дозволена оцими ганебними домовленостями. Друзі, це робиться тому, що вони, вороги-окупанти землі нашої, вони знали, що у керівництва нашого, на жаль, немає волі до того, щоб дати дійсно рішучу відповідь, блискавичну відповідь. Саме тому обстріл був ще один раз. Але, друзі, у нашого громадянського суспільства, у наших найбільш мотивованих людей і на фронті, і в тилу є воля для того, щоб щось робити. Я вам дуже вдячний за тим, хто допомагає, допомагає матеріально, допомагає інформаційно. Я вам дуже вдячний за це. Допомагайте, ми будемо обов'язково відповідати. Ви знаєте, що ми взагалі то ні до чого тут, якщо щось там трапиться десь з тієї сторони. Але знайте, що ми мріємо про те, щоб там щось трапилося. Долучайтесь до по можливості, допомагайте, будь ласка. Від вашої допомоги дуже багато що залежить. Дякую вам, друзі.